journey. So we were discussing from the last session how to live our life daily. Отож, продовжуючи з нашої попередньої сесії, як жити щоденно життя. Tell me one question. How many times you were upset, angry, reacted since the last session? Скільки разів ви були засмучені, або злі, або реагували від минулої сесії? Everybody is smiling. Всі посміхаються. So that is what we are discussing, why we get upset, why we move into stress, why we suffer. Отож, це є те, що ми обговорюємо. Чому ми засмучуємось, чому ми сердимось, чому ми реагуємо і страждаємо. So that leads us to a question how to live our life daily in peace, in happiness, in love and in wisdom. Отож, це приводить нас до питання, як нам жити щоденно своє життя у мирі, спокої, мудрості і щасті. And we will not get an answer unless we know what life consists of. І ми не отримуємо відповідь на це питання до тих пір, поки ми не розуміємо, з чого складається життя. And how to deal with the situation, condition and events that takes place in our life. І як нам справлятися з ситуацією, подіями і обставинами, які трапляються в нашому житті. And then we have to answer how to live in the world day by day. І потім нам необхідно відповісти, як жити в життя день за днем, у світі день за днем. And the fourth question is how to create one's future. І четверте питання є, як створювати майбутнє. And the fifth question is how to discover the goal of life and follow it until we succeed. І п'яте питання у тому, як відкрити мету життя і слідувати за нею до тих пір, поки ми не досягнемо успіху. Do you still remember the first question, what the life consists of? Чи ви все ще пам'ятаєте перше питання, з чого складається життя? So that life consists of has two parts. One is purely looks personal and other is the world outside. Отож, те, з чого складається життя, має дві позиції. Перша – це абсолютно персональна, особиста, і інша – це зовнішній світ. So what we call personal is nothing but our personality. Отож, те, що ми називаємо особистим, особистістю, це ніщо інше, як наша особистість. And that personality consists of body, breath, means life force, mind, intellect, and ego. І ця особистість складається із тіла, дихання, що означає життєвої сили, розуму, інтелекту і его. Did you understand? Чи це зрозуміло? We all have body, we all have breath, we all have mind, we all have intellect, we all have ego.
Ми усі маємо тіло, ми усі маємо дихання, ми усі маємо інтелект, розум, ми всі маємо его. So that ego means I thought puts the body, breath, mind, intellect, thoughts, feeling into one bag that is known as our personality. Це его, це і є ваша я-думка, думка «я», яка складає все разом, ваше тіло, дихання, розум в одну сумку, в один мішок, який ми називаємо персоною, особистістю. Clear? Are you sure? Чи ви впевнені в тому, що вам ясно? Okay. Now we have to answer the question in this personality, what belongs to us and what does not belong to us. Добре. Тоді ми повинні дати відповідь на питання у цій особистості, що належить нам, а що нам не належить. Clear? Чи ясно це? Say yes even if you don't understand, so you can listen it again. Кажіть так, навіть якщо ви не розумієте, бо ви все одно зможете послухати потім ще раз. So who is moving the head? It is the body. Now ask yourself, does body belongs to you? Отож, хто рухає головою? Це ваше тіло. Тепер запитайте себе, чи тіло належить вам. Say yes. Кажіть так. Katya is laughing. If body belongs to me, it means body should listen to me. Then I have a choice to take birth at any time, and I have a choice to die at any time. Якщо тіло належить мені, тоді це означає, що моє тіло повинно слухатись мене. І отже, у мене є вибір, коли народжуватись, я можу народитися в будь-який час, і померти я також можу вибрати коли. Do you have that choice? Чи є у вас такий вибір? Do you have a choice for the life, the breath? Чи є у вас вибір життя, вибір, щоб дихати? So when we do not have a choice, what should we do? І якщо у нас немає вибору, то що нам тоді робити? What should we do? Means we should understand how much control, we should understand how much control we have. We should work with it. Що ж нам робити? Означає, що нам необхідно зрозуміти, скільки контролю насправді ми маємо, що ми контролюємо, і працювати з тим, що ми контролюємо. So the first thing we should be very clear that I am not the body. Отож, перша річ, з якою нам потрібно бути дуже ясними, так, це те, що ми не тіло. You possess a car, but you are not the car. You possess a phone, but you are not the phone. Ви маєте у своєму розпорядженні машину, але ви не являєтесь цією машиною. У вашому розпорядженні є телефон, але ви не є цим телефоном. So like phone and car, we have only right to repair and maintain it. Would you please repeat the last We word? have a right to repair and maintain the body, but we don't own the body.
Так само, як з машиною і телефоном, у нас є лише право ремонтувати і доглядати за своїм тілом, але ми не володіємо. So what is the problem? Problem is attachment with the body. Ignorance about the body, that I am the body, I am the breath, what I say is always right, others are wrong. That creates a lot of problem. Elena, am I right? Отож, проблемою є прив'язка до нашого тіла, те, що ми вважаємо, що ми є своїм тілом, і те, що ми кажемо, що те, що я сказав правильно, а те, що інші говорять неправильно. Олена, чи я правий? If I say to a person, you are crazy, if you are crazy and you are to blame, am I right? Якщо я кажу людині, що вона божевільна і що її треба звинувачувати в чомусь, чи я правий в цьому? Everyone is created by their existence. Existence has given you the body, breath, life, mind. Existence has given me the body, breath, life, and the mind. And I start blaming others. It is because of the mind. Усі ми створені за допомогою буття. Це буття, життя дало нам тіло, дихання, інтелект і розум. І мені так само життя дало тіло, дихання, розум. А я починаю звинувачувати інших. Це все через розум. Did you understand? Чи це зрозуміло? Now ask the question, why your mind blame others? Тепер запитайте себе, чому ваш розум обвинувачує інших? Because you want something from the others. You have a lot of expectations, and your expectation is not fulfilled. Тільки тому, що ви маєте очікування від інших, ви хочете щось отримати від інших, ви очікуєте, ваші очікування не здійснюються. Саме тому. Clear? Ясно? If your expectations, what you want from your honey or wife or husband or a friend is not fulfilled, then that person becomes bad. Якщо ваші очікування, які ви маєте по відношенню до свого чоловіка, чи дружини, чи коханого, якщо ці очікування не задовільняються, не заповнюються, тоді ви починаєте звинувачувати, ця людина стає для вас поганою. Clear? Ясно? So now ask the second question, why we have expectations? Тепер задайте отаке питання. Чому ми маємо очікування? You are my husband, you are my wife, so you should behave like this. Ти мій чоловік або ти моя дружина, отож ти повинна поводитися таким чином. We normally say it. Чи так ми кажемо зазвичай? Because our mind says, you behave like this, my honey, so that I will be happy. Тому що наш розум каже, ти, коханий або кохана, поводься отаким чином, отак, аби я був щасливий або щасливий. So your happiness depends on others? Отож, ваше щастя залежить від інших. And if your happiness depends on anyone outside, including your husband, wife, and parents, you are crazy, you are suffering.
І якщо ваше щастя залежить від будь-кого у зовнішнього світу, включаючи ваших коханих, чоловіка, дружину або ваших батьків, ви божевільні і ви страждаєте. So now the final question, where lies the problem? І тепер останнє питання, фінальне, де знаходиться проблема? Problem lies in my head, in my mind. Mind lives in ignorance. That is causing the suffering. Проблема знаходиться в моїй голові, в моєму розумі. Розум перебуває у незнанні, забутті, тому це призводить до страждання. Did you get it? Чи це зрозуміло? So we realize that whenever I experience problem, suffering, pain, it starts from my mind inside. Отож, ми розуміємо, що коли б я не відчував і не переживав проблеми, страждання і біль, це починається з моєї голови, зсередини. So our master says the mind lives in ignorance, that is why we have a problem. Отож, наш майстер каже, що розум живе в невідомості, в забутті, саме тому ми маємо проблему. So if I remove the ignorance, the problem is gone. Отож, якщо я приберу незнання, проблема також піде. So that ignorance means misunderstanding, wrong notion. We claim what we are not. Це незнання, забуття означає непорозуміння, неправильне сприйняття. Ми стверджуємо, що ми являємось тим, чим насправді ми не являємось. How many of your mind still blame and complain and reacts to the people, situation, condition outside? Як багато іще у вашому розумі ви все ще жалієтесь на інших людей і ситуації у зовнішньому світі, реагуєте на них. Everyone, you all have a problem. That's why you are attending my session. У вас усіх є проблема, саме тому ви приходите до мене на лекції. So this week you have to just check how many times you blame, complain, and react to the people. Отож, цього тижня вам потрібно кожного разу перевіряти, коли ви реагуєте, звинувачуєте, обвинувачуєте інших людей. Means how many times you get upset, you blame, you complain about the people, about your honey. See the problem, honey or husband or a wife or parents are very near to you and you have more complaints about them than the neighbors outside. Отож, це означає, скільки разів протягом тижня ви будете засмучувати, звинувачувати, обвинувачувати, реагувати інших людей. Бачите, проблема в тому, що ваші кохані або батьки, вони знаходяться дуже близько до вас, і все ще у вас до них найбільше претензій, звинувачень і реакцій, ніж до сусіда, наприклад.
Who is responsible for it? І хто відповідає за це? No, I am very smart, I am not responsible. О, ні, я дуже розумний, ви знаєте, я за таке не відповідальний. Because we are over smart, that's why we suffer. Саме тому, що ми занадто розумні, саме тому ми і страждаємо. How many of us are over smart? Як багато з нас тут надто розумних. Close your eyes. Закривайте очі. Eyes are closed and body is find out the best position of the body so that you are comfortable. Знайдіть найкращу позицію тіла так, аби вам було комфортно. Look at the neck joint, be there, feel sensation, comfort and steadiness. Подивіться на суглоби шиї, будьте там, відчуйте комфорт, чуттєвість і нерухомість. Move the mind on the shoulder joints, be there, feel sensation, comfort and steadiness. Рухайтесь розумом до суглобів плечей, знаходьтесь там, відчувайте чуттєвість, комфорт і нерухомість. Look at the entire body, be there, feel sensation, comfort and steadiness. Подивіться на все тіло, знаходьтесь там, відчувайте чуттєвість, комфорт і нерухомість. Do nothing, look inside the head and watch the unwanted, unwelcome thoughts. Не робіть нічого, подивіться всередину голови і спостерігайте непрохані, небажані думки. As long as your mind will blame, complain, and react to the world outside, you will continue to have unwanted, unwelcome thoughts. Так довго, як ваш розум буде реагувати, звинувачувати і обвинувачувати зовнішній світ, стільки ж ви будете мати небажані, непрохані думки. What should we do? We do nothing. Let these unwanted thoughts and feelings come and go. Нам не потрібно робити нічого. Дайте цим непотрібним думкам пройти і піти. We need not to fight with them, but we will replace that by the mantra to make the mind calm and peaceful. Нам не потрібно з ними боротися, ми їх замінимо мантрою для того, аби перебувати в спокої. Sarvesham swastir bhavatu. 3 times. You are also singing in your mind. Тричі ви також повторюєте про себе, співаєте в розумі. Sarvesham swastir bhavatu. Sarvesham swastir bhavatu. And then we understand the meaning. Meaning Розуміємо значення. Meaning is let everyone be happy. Значення хай усі будуть щасливі. Then our mind must think why we say that everyone should be happy. It is because happiness is our essential nature. І тоді наш розум може подумати, чому усі мають бути щасливими.
Це саме тому, що щастя є нашою справжньою природою. So if I, and including my parents or husband and a wife, are seeking happiness, it means happiness is our essential nature. Отож, якщо я, включаючи моїх батьків, мою дружину чи чоловіка, якщо ми всі шукаємо щастя, значить це означає, що щастя є нашою справжньою природою. So if I'm seeking happiness, if my honey is seeking happiness, both are seeking happiness, then why there is a problem? Отож, якщо я шукаю щастя, і мій коханий чи кохана шукають також щастя, в чому тоді проблема? Sarvesham shantir bhavatu. Sarvesham shantir bhavatu. Sarvesham shantir bhavatu. Let there be peace for everyone. Хай буде мир і спокій для усіх. We have to find out every living species wants peace. Нам потрібно усвідомити, що кожне живе створіння прагне до миру і спокою. Why? Because peace is our essential nature. Чому? Тому що мир і спокій – це наша істинна природа. Sarvesham Purnam Bhavatu. Sarvesham Purnam Bhavatu. Sarvesham Purnam Bhavatu. May there be completeness for everyone. Хай буде довершеність, завершеність для кожного. So when my mind discovers a wholeness or a completeness in me, I will start living in peace and happiness. Отож, коли мій розум дослідить, знайде досконалість і довершеність всередині мене, я буду знаходитись у стані спокою. And I will help others to be in peace and happiness. І я буду допомагати іншим бути у стані спокою і щастя. Sarvesham Mangalam Bhavatu. Sarvesham Mangalam Bhavatu. Sarvesham Mangalam Bhavatu. So from where we have to start the journey? Отож, звідки нам необхідно почати подорож? From the mind by thinking, let there be an auspiciousness for all. Починаючи з розуму, думаючи, хай буде всезначеність, всевидимість для всіх. At this moment, at this location, in this gathering, my mind should be aware to move towards peace and happiness, not towards the blame, complaint, and reaction. У цьому просторі, у цьому зібранні мій розум повинен працювати у напрямку спокою, миру і щастя, а не в напрямку звинувачення, обвинувачення і реакції. We will continue to remove the impurity of the mind. Ми продовжимо прибирати забруднення в розумі. So take a deep breath into the belly first, then into the rib cage with the lips together. While breathing out from the nostril, make the humming sound louder, deeper, and longer.
Отож, зробіть глибокий вдих, спочатку вдихаємо в живіт, розтягуючи живіт, і потім продовжуємо вдих грудною клітиною, і коли видихаємо, груди тримаємо поруч, і видихаємо носом, і робимо жужжащий звук. Louder, deeper and longer humming sound. Глибше, довше і голосніший звук. And now stop the humming sound. Keep looking at the breath. It is going in and coming out. І тепер припиніть цей звук. Продовжуйте дивитись на дихання, яке заходить всередину і виходить назовні. When the breath goes in, mind says mentally Om Shanti. When the breath comes out, mind says Om Shanti. Коли дихання заходить всередину, розум про себе говорить Ом Шанті. Коли дихання виходить назовні,
про себе у розумі Ом Шанті. Do not change the rate and the rhythm of the breath. Не змінюйте ритм і швидкість дихання. Simply drop Om Shanti every breath going in and coming out. It means I am the peace. Просто опускайте манту на кожен дих і видих Ом Шанті. Om Shanti. Om Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Bring your mind on the right hand, your mind on the left hand. Lift your both the palms, place it on your eyes. Open the eyes inside the palms. Know your experiences. Bring the Зверніть увагу на праву руку, зверніть увагу на ліву руку, підійміть обидві долоні до очей, накрийте ними очі, відкрийте очі всередині рук, усвідомте свої переживання і відчуття, опустіть руки, і ми поділимось нашими відчуттями. Thank you. I'm good. It was very deep and warm meditation, like a hibernation process, but in awareness, very renewal. Добрий вечір. Велике вам спасибі за лекцію. Цікаво, така цікава. Наче прості речі розказуєте. Думати є багато над чим. Спасибі вам за практику. Сьогодні таке цікаве відчуття було. Ну, помимо того, що я розслабилася, руки, ноги не відчувала.
От голос ваш, як наче із середини десь я чула. Не зовні доходив до мене, а всередині десь я чула. Оце таке. Дякую вам, величезне дякую. Okay. Allah says thank you very much for this practice. She relaxed today very much, and she's thankful also for your lesson. She says that you speak about simple things with simple words, but they are very important, and there are a lot of to think about. And during this meditation, her legs and arms were extremely relaxed, and she was listening to your voice as if she felt your voice from inside, not from outside. Так, дуже добре. Це глибока медитація і чудова медитація. І чому вона працює? Тому що Алла бачить знання у простих словах. І якщо ви розумієте знання, ви отримуєте знання, а потім закріплюєте їх практикою, і тому ми маємо такий чудовий результат. Тому це працює. Саме тому я кажу вам, продовжуйте слухати і розуміти, а потім робіть практику кожного дня, і це змінить вас. Я вітаю вас, Гуруджі. Трохи така добра завість була, коли ви почали спілкуватися з Настю. Ви її запитали і прямо почали з нею говорити. От я хотів би теж, щоб в мене були такі знання англійські, щоб я міг з вами напряму говорити. Ну, поки тільки будемо через перекладача. Значить, я сьогодні над вашою лекцією так багато питань ви задавали, я ловив себе на думці. От коли, чи можемо ми своє життя вирішувати? Народитися ми не можемо вирішувати. Ну так, може воно і неправильно, ну припинити своє життя може. Да, це гріх дуже великий. Ну, є такі люди, які своє життя припиняють по якихось своїх бажаннях чи небажаннях. А от інші таке, от, дійсно такі питання, над чим не задумувався. Ну, подумаючи. Цікаві питання були. І коли була медитація, от в мене таке враження було, що я знаходжуся чи на дні морському, чи океана. Така голубо-зелена вода прозора, і я комфортно себе, ну так як тут не відчуваю тієї води, а просто бачу. Мені так дуже комфортно. Таке цікаве відчуття. Спасибі вам. Grigori says thank you very much. He says that he is jealous of me speaking English with you. He wants also to speak English with you and have such good conversation without translation. Yes, and he says that during the lesson he reflected a lot about your words, and he agrees that we cannot decide where and when we are born, but he says that there are some people, and he contemplates and thinks about this, who decide to stop living, and he understands that this is a big sin, but we can abrupt our life, and
he also says that other questions and points of our discussion he will contemplate and listen again, and during meditation he felt as if he was at the bottom of ocean, but he didn't feel a feeling of water. He just saw these beautiful calm colors, blue color, and he understood the water. Так, дуже добре. Це відчуття кольору води і води, знаходячись у воді, це нам транслює спокій. І також бачите, що Григорій розуміє знання, розуміє принцип, тому що він каже, що він буде слухати і роздумувати далі над тими питаннями, які піднімав Гуруджі. І це дуже допомагає в практиці і в тому, аби продвигатися вперед. Давайте, щоб Анастасія була нашим вчителем, і вона навчить мене української, а вас англійської, і тоді ми зможемо спілкуватися. Оксана більш щаслива з її батьками. Друзі, дуже дякую за лекцію, дуже дякую за практику. Під час лекції я чомусь якось глибше усвідомила оце поняття невігластва, невєдіння, так, російською мовою можна сказати. Я чомусь глибше, тонше зрозуміла, наскільки воно тонше знаходиться всередині нас. А під час практики я розслабилась, і у мене було знову відчуття сніжних гірських вершин, і при цьому я відчувала звук. Мені здається, що це було відчуття звука ом, але наче це не людина співає, от просто як у всесвіті. Якби був цей звук, мені здається, що я от відчувала його вібраційність. Оце в мене було таке відчуття. І дуже не хотілося повертатися назад. Дуже-дуже не хотілося. Дякую. Oksana says, thank you very much. Today, during the lesson, she understood much more deeper this principle and definition of ignorance. She understood how thin and how deep is this in us, and during meditation, she had a feeling of mountains with peak mountains with ice and snow on them, and she also felt and heard the sound of Om, but not as if some human was singing this. It was just like a universal vibration. Yes. And she relaxed so much that she didn't want to come back. Так, це глибший стан, коли ми йдемо в медитацію, і не хочемо повертатися. І ви також як роздумуєте на рахунок теми і питань, і саме тому нам постійно потрібно слухати і думати знову і знову. І це не тому, що Гуруджі дає нам ці лекції, а тому, що він нам відкриває у них принципи.
Дивіться відео або слухайте аудіо знову і знову і знову кожного дня до наступної нашої лекції. Дякую, Гуруджі, за практику. Дуже глибоко, дуже глибока медитація. Щоб так з нових відчуттів я поки що нічого не відчув, але, наприклад, я був змерз до практики, зараз мені дуже гаряче по всьому тілу, аж трохи горить лице, якщо чесно. І чомусь почала боліти голова ззаді, в потилиці і очі, не розумію чому. Іменно от під час уже, коли вийшов з медитації, якось різко якось почала боліти голова. Але досить глибоко і не відчував тіла. Це вже досить часто останнім часом так відбувається під час медитації. Дякую. Oleg says thank you very much. It was very deep meditation. He lost feeling of his body. He's been recently, he hasn't been feeling his body during his meditations recently, and he says that he didn't have any new feelings in his body, only he can notice that before meditation he was cold and now his body is hot and his face it feels like it burns, and also he has a headache after meditation, and his eyes hurt a little bit. He doesn't understand why, but these are his feelings. Так, зміна температур у тілі означає, що ми прибираємо наші враження минулі, ті, що зберігалися, які призводять до наших проблем. І якщо ми після медитації одразу відчуваємо якісь негативні відчуття, отакі різноманітного характеру, некомфортні, це просто підтверджує, що ці враження минулі, вони відпускаються і відпустяться, вони просто повспливали, посходили назовні. Коли ви слухаєте всіх, хто ділиться своїми враженнями, це також дає вам розуміння і знання. Дуже дякую, Гуруджі, за лекцію і за практику. Сьогодні, знаєте, я зрозуміла одну таку важливу річ для себе. Весь час, коли я робила медитацію і слухала мантру, вона просто в мене заходила. А сьогодні я нарешті зрозуміла зміст, значення. Вона як почала вживлюватися в мене. Це настільки було потужно. Коли ми почали видавати звуки, мукати, знаєте, я відчула в собі отут таку важкість, і я зрозуміла, що мені за допомогою цього звуку потрібно видалити з себе оце почуття важкості. І в мене прорвався крізь оце мукання такий як викрик, от прям як отак захотілося просто його викричати. Я його викричала, він вилетів, я розслабилася. І в кінці я просто, знаєте, розчинилася у фіолетовому кольорі. Я просто тіло зникло, все зникло, і просто, знаєте, як от воно пух, і все, я розчинилася. Ось така сьогодні була цікава медитація. Дуже-дуже дякую вам. Danuta says thank you very much, and
today she realized deeper the meaning of a mantra, and she liked mantra, or she always liked this mantra, and song along, but today she felt if this mantra was tuned with her, she understood deeper the meaning, and then during humming sound she felt that she needs to, like, some heaviness she has inside, and she can cleanse this heaviness with this humming sound, and she even wanted to shut, like, deeper breathe out with this humming sound, and she did like that. She released and relaxed, and after this she disappeared in the violet purple color. Так, фіолетовий колір говорить нам про глибоку медитацію, і подивіться на Дануту, її розум глибше розуміє мантру, і коли він з'єднується з мантрою, чим глибше він її розуміє, тим глибше йде потім медитація. Гіріш, дякую. Дуже дякую за лекцію, дякую за медитацію. У мене якось останнім часом дуже продуктивні лекції. Я їх переслухаю, не кожного дня, але слухаю. Також медитую, але сьогодні медитація в мене була, якихось таких відчуттів не було. Єдине, що було з нового, то це, мабуть, більш глибоке якесь таке провалювання в себе. Тому дуже-дуже дякую за практику, за медитацію і за лекцію. Olena says thank you very much. She finds her practice and listening productive, more productive recently. She listens, she says not every day, but often, replays and re-listen to your audios. And today she didn't have any new feelings, but she can explain this like going deeper inside. She was today sinking deeper inside. Thank you. Дуже добре, ідіть глибше, аби прибрати усі забруднення, саме тому у вас отак почало сяяти обличчя без всяких там. І якщо ви хочете ще більше сяйва, тоді вам треба практикувати кожного дня. Я практикую кожного дня. Медитую кожного дня, а слухаю не кожного дня лекції. Olena says that she does practice every day. She practices every day, but she doesn't listen to the lessons every day. Без проблем. Дуже дякую вам за лекцію. Була дуже цікава лекція. Виникли деякі питання. Під час практики частково вдалося відключитися від тіла. Спочатку були думки, роїлися в голові різні, але потім якось заспокоїлися, були такі імпульси синього кольору в голові, в моїй сфері перед собою бачив. І якось імпульс був, пульсувала в самій голові, в самому лобі. Тут була пульсація, відчувалася в тілі. Дуже дякую. Ще хотів запитати, а оця особистість і его, воно народжується з тілом разом формується, чи воно приходить з душею? Дякую.
Rostislav says thank you very much. It was very interesting lesson and he has a lot of questions, and today he particularly could lost his feeling of his body. At first he had some thoughts in his head, and but he relaxed, and he also had some impulses of color, dark blue color in his head, and also like pumping impulses in his head. And he also has a question if this ego is born with the body, or it is come with the soul. Его приходить з тілом, з ідентифікацією до тіла і розуму. При ідентифікації. А якщо би душа мала его, вона би також змінювалась. А те, що міняється, це не є моєю природою. І ми продовжимо говорити про це в майбутніх лекціях. Блакитний колір говорить нам або синій про глибоку медитацію, і оці імпульси, що ви відчуваєте в голові, це про те, що енергія ваша вивільняється, і це вам дуже сильно допоможе. Так, хто в нас там? Ірина. Ірина. Дякую, Гуруджі, за дуже пізнавальну лекцію. Хотілося взяти блокнот і все позаписувати. Хоча це наскільки відомі речі, але щоб не забути, щоб краще запам'яталося. Медитація була дуже хорошою. Я сьогодні була у відрядженні, заморилася, але під час медитації відпочила, тіло розслабилися плечі, шия. І я бачила жовтий колір. Коли закрила очі, то бачила такий яскравий жовтий помаранчевий колір і теплоту в обличчі. Дякую. Irina says, thank you very much. It was a very important lesson, and she wanted to take a notebook and write everything down. It looks like obvious things, but we often forget about them, and she has noticed to not forget. And the meditation was pretty good. She had today a work trip, so she was tired, but now her shoulders and her neck are relaxed, and she saw a yellow color as well, and she relaxed pretty much. Дуже добре. Жовтий колір означає глибше поринання в медитацію, і Гуруджі відправить вам аудіо, відеофайли, і ви можете кожен день їх слухати і тоді робити записи. І якщо ви не отримаєте, то тоді зв'яжіться зі мною, я вам передам цей лінк. Дякую. І у нас є ще Світлана. Світлана.
Дякую, Гурудже, за сьогоднішню лекцію. Вона була саме для мене, тому що про все, що ми говорили, це зараз зі мною відбувається. І я собі дійсно поставила питання, чи залежить моє щастя від людей, які мене оточують. І дуже хотілося б з цим розібратися, тому що в мене все в голові знаходиться. Під час медитації, коли ми вже, мабуть, глибоко зайшли в неї, я відчула дуже-дуже розслаблене тіло. І чомусь в моїй голові спливло, така картинка спливла, що я маленька і ніби біжу в такий зелений сад. І мені чомусь від цієї картинки так добре стало. І під час медитації, от сьогодні я, мабуть, максимально розслабилася за весь час. Максимально ніби я покинула своє тіло і десь була далеко-далеко, але не тут і не саме в цьому, що відбувалося. Дуже дякую. Svetlana says, thank you very much. This lesson is very important to her because this lesson is about her. And everything what was described in this lesson is happening in her life. And she also had a lot of questions for herself, and she made a question for herself if really her happiness depends on people who surround her and situation. And during meditation, she relaxed very much, pretty deep, deeper as it was before. And she had a picture as if she was a little girl and she was running to the green, beautiful garden, and she relaxed so deep as if her body was, as if she went out of her body and she was anywhere else but not in her problems. Так, якщо ми розуміємо, що тільки я сам відповідальний за своє щастя і ніхто більше у світі, тоді ми маємо можливість поринути в глибшу медитацію, і саме в глибокій медитації наш розум почувається як дитина, тому ви мали таке видіння. Отож, слухайте знову і знову, і я відправлю вам відео. We have one more person, Анжеліка. Добрий вечір. Що помітила? Я помітила під час медитації, я вперше тут, і коли я заплющила очі, у мене перед очима з'явилася картинка ока. Просто одне око. І це було схоже на гіпноз. Я навіть час від часу відкривала очі, щоб розуміти, що я десь, що я тут, що я притомна, що все добре. І мені було страшно, бо було відчуття, що мене гіпнотизують, бо було око переді мною, воно такого темно-темно-синього кольору, дуже, дуже темно-синього. І я дійсно, в мене таке було відчуття, що мене гіпнотизують. Коли медитація закінчилась, тобто в мене такі відчуття були переважно, що мені страшно було, такий страх всередині відчувався. Коли відкрила очі, коли почали всі говорити, мене почало,
живіт почав боліти. Таке відчуття ніби тошноти. Не знаю, чому так. Я з цим ще так не дуже знайома, не до кінця розумію всі відчуття, але це те, що було. То дякую. Mhm. Angelica says that during meditation she had a vision of I. Can you hear me? Yes. She had a vision of I, and it was so real that she several times opened her eyes to understand what is happening, because she had a strong feeling and strong vision of this I, and she also had a fear that she is being hypnotized, and yes, so the connection was pretty bad, and I've heard only a little bit of her experience, and she also has a feeling of sickness, like she's feeling bad. Гуру-джі каже, що він тільки Анжеліку сьогодні гіпнотизував. Для чого? Angelica asks for what? Не просто так. Ми вже загіпнотизовані своїми страхами, своїми турботами, переживанням. Отож, коли ви робите медитацію, ви потім розумієте, що це навпаки розгіпнотизування. Якщо ми тижнями і місяцями не могли розслабитись, не були розслаблені протягом довгого часу, і коли ви заходите в медитацію і ви відчуваєте це глибоке розслаблення, воно вам здається, ви це сприймаєте як гіпноз. Під час гіпнозу наш розум знаходиться у несвідомому стані, він несвідомий. А коли ви знаходитесь у медитації, ви завжди знаходитесь в свідомості. Ви в свідомості, ви знаєте, що ви робите, кожен свій крок. Тож у вас був сумнів, а ви одночасно з сумнівом бачили велике око. Це велике око мало вас завести в ще глибшу медитацію, але через ваш сумнів було протистояння. Отож, слухайте це знову і знову і зрозумійте, але наступної лекції Гуру Джі буде гіпнотизувати тільки Анжеліку, а решта буде робити медитацію за однаковими інструкціями. Я хотіла сказати, що от коли я бачила перед собою око, у мене було таке відчуття, що я от дійсно втрачаю свідомість. От просто, що я дійсно боялася відключитися. Може,
от так як каже гуру, що я боялася просто війти глибше в медитацію. Мені було страшно, і я для того відкривала час від часу очі, щоб зрозуміти, що я притомна взагалі. Тому що в мене тіло таке було відчуття, що нібито я перестаю ним володіти. От так було якось. Angelica says that she only wants to say that when she was seeing this eye, she has a feeling as if she will faint, and she cannot control her body. So she acknowledges that probably she had such a big fear to go deeper. So yes. Так, ви вже зрозуміли, що є правда, що є неправда.